М'ясні тушкованки та мариноване сало в банках. Для захисників виготовляють волонтери в селі Біляни Чернівецької громади. Готову продукцію передають волонтерам, які везуть все на передову. Із продуктами та грошима допомагають місцеві жителі. Так, разом з усією громадою роблять свій внесок у перемогу. А ще у будинку культури розмістили невеликий волонтерський цех, де плетуть сітки. А з нами на зв'язку Наталя Совінська, волонтерка. Вітаю вас, пані Наталя. Доброго дня. Розкажіть, хто саме допомагає вам готувати тушкованки і чи велика у вас команда волонтерів? Команда велика, допомагають сусіди, жінки, матері, воїнів, які воюють, хлопців наших. А чи не пробували долучити молодь до такої ініціативи? Молодь теж нам допомагає, школа допомагає дуже багато. Приходить школа на вихідні дні після уроків дуже часто, зимою приходили дуже часто. Літом, навіть на канікули, ось теж, ось недавно теж були у нас діти, школа приходить. А де саме берете продукцію на виготовлення тушкованок і сала? Купляє у нас колять свиню в селі, заказує м'ясо. Купляємо за гроші, ті, що нам донатять. А як ви вже давно так допомагаєте нашим захисникам? І взагалі, чия це була ініціатива? Це ініціатива була Літвінової Людмили Борисівної. Вона з першого дня, як почалася війна, вони почали волонтерити з першого дня. Зразу були, допомагали дуже багато молоді, зразу дуже було багато молоді. Потім вже наших почали дітей брати, зразу ми, так як ми старики, ми не молодь була, молоді зразу плели сітки з першого дня. А потім ми вже наші діти почали забирати, ми почали приєднуватися, почали придумувати, що чим ще допомогти хлопцям. І почали готовити і рибу, і м'ясо, і зимою всякі випічки. Вареники, блинчики. Я знаю, що ви ще в будинку культури плетете сітки. А які зараз запити у військових? Запити? Щодня запити є. До нас дзвонять, у нас вже всі знають. І багато хлопців, наприклад, нас, мабуть, вже за 40 чоловік, яких що воюють. І ми обично всі з'єднані. Дзвонять, хлопці заказують. І ми їм туди висилаємо. Куди є запит, туди ми висилаємо. У нас щоремня запит є. Ми ніколи щоремня требують сіток. А які найцікавіші запити, можливо, вам траплялися? От хлопці щось такого екстравагантного бажали? Одного разу, це вже все, вже як я, хліба і води. Це отаке, що було, що мене дуже було поразити хліба і води. А чи отримували ви вже якісь відгуки зворотні від військових? Що вони вам кажуть? Дякую. Да. Можливо, питають, як допомогти можемо? Так, да, дуже багато є у Фейсбуці. Нам дуже багато є. Хлопці, подяки. У Фейсбуці дуже багато до нас. Подяки нам виносять. Я хочу подякувати вам за таку ініціативу і хочу, щоб ви не втрачали такої наснаги і військові знали, що до вас можна звернутися за допомогою. Дякую вам. Дякую вам. До побачення. До побачення. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Наталя Совінська, волонтерка.